пацієнт лягає, програму включили, воно підняло, заїхало скільки треба, повернуло там всередині і опромінило пацієнта, виїхав стол, опять повернувся в те положення, яке зручне для пацієнта, він став і вже другий пацієнт чекає. Цей лінійний прискорювач не містить радіоактивного джерела. Апарат великими дозами може опромінювати пухлину і при цьому не зачіпати здорові тканини. Про такий апарат медики Закарпатського протипухлинного центру мріяли не перший рік. А днями сучасне обладнання встановили у медичному закладі. Аби апарат з'явився в області, довелося об'єднати зусилля медиків, чиновників та депутатів. У січні місяці цього року ми поставили перед своєю командою таке амбітне завдання, щоб Закарпатський обласний протипухлинний центр був забезпечений самим сучасним обладнанням. І сьогодні, на день 30-річчя незалежності України, ми якраз відкриваємо оновлений бункер зі встановленим обладнанням. Щоб встановити апарат, підготували приміщення. Аби процедура проходила безпечно, стіни тут спеціальної товщини, двері важать близько 5 тонн. Вартість обладнання та будівельних робіт склала 65 мільйонів гривень. Це сучасне обладнання з багатоплюстковим коліматором, з системою візуального високоточного променю, який значно ефективніше дозволить лікувати онкохворих закарпатців і не тільки. Цей проєкт дозволить ефективно боротися із цією недугою і зменшить смертність. Такі апарати мають лічені заклади по Україні. Для закарпатців раніше найближчим місцем опромінення на такому обладнанні було у сусідній Словаччині. Відтепер безкоштовно процедуру зможуть проходити вдома. На сьогоднішній день більше 25 тисяч краян живе з цим діагнозом і опромінення щорічно отримують близько 1500 пацієнтів. За рахунок того, що є цей апарат, буде більш якісний, більш швидкий, тобто тривалість самої процедури 2 хвилини. З допомогою обладнання розраховують пришвидшити прийом пацієнтів, адже останній рік лікарі працювали у напруженому режимі. Через брак обладнання відділення променевої терапії приймало пацієнтів із 6 ранку по 23:00. Наразі ж фахівці із-за кордону налаштовують обладнання, а лікарі готуються до навчання. Набирають програму, вони її бачать, цього пацієнта. Візуально вони бачать, як пацієнт, укладають пацієнта на сам апарат і відбувається передача даних сюди. Включаємо апарат і відбувається процедура лікування. Я вам розказала, це такий швидкий за кілька хвилин, а в середньому, вже казала, це займе кілька днів. Ми будемо навчати 5 лікарів наразі і 6 лаборантів. Плюс у нас фізики, які, ну, по ідеї, так вже знають 2/3 роботи, але зараз доучуються. Ну, а перші процедури опромінення медики розраховують розпочати вже в кінці вересня.